Христос народився. Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні 26 січня, четвер 2023 року, а в нас в Україні уже 337-й день великої кривавої повномасштабної війни. Знову вчорашній день, ця ніч, навіть цей ранок Україна жила під звуки сирен повітряної тривоги. По всій Україні лунали і лунають сирени, і є небезпека повітряних атак. В ці хвилини, як нас повідомляють, на Україну летять ракети. Вже перші з них засоби протиповітряної оборони України починають збивати. Знову Україна є під масованою ракетною атакою з боку України. Вчора по Україні, окрім ракет, прилетіло дуже багато різних інших видів смертоносної зброї. Було завдано 10 ракетних ударів по Запоріжжю, Дніпрі, Херсоні, Харкові. Ми чуємо про значну активізацію бойових дій, зростання їх інтенсивності, зокрема на Донеччині, біля Бахмуту і Вугледару. Незважаючи на те, що ми є мішенню російських вбивців, ми сьогодні живі. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що можемо бачити цей ранішній день. Можемо молитися і служити. Служити Богові і своєму рідному українському народові. Тому, навіть стоячи перед небезпекою нових смертоносних ракетних ударів, ми сьогодні хочемо, щоб нас почув у цілий світ. І ми хочемо сказати, що Україна жива. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Вчора релігійне середовище України пережило особливий історичний день. До Риму прибули члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Ми зустрілися з Святішим Отцем Папою Франциском. Ми брали участь в завершенні тижня молитов за єдність між християнами з представниками різних церков, різних конфесій з цілого світу. Вчора біля гробу апостола Павла зібрався увесь християнський світ, усієї Христової, хоча поділеної сьогодні, церкви. І ми разом молилися для того, щоби єдність між нами знову запанувала. Ми були свідомі, що єдність – це є найперше дар Божий, дар Духа Святого. І ми були разом об'єднані в тому так званому духовному екуменізмі, в тому духовному рухові за єдність сердець і умів синів і дочок нашого Небесного Отця. Вчора, спілкуючись із багатьма представниками церков і релігійних організацій, ми відчули, що сьогодні християнство, християнські церкви є найбільш переслідуваними релігійними спільнотами у світі. І ми разом пригадали, що рання Христова церква, окрім хрещення через занурення у хрещальні води, окрім хрещення водою, знало ще інший вид хрещення – хрещення кров'ю. Той, хто не був охрещений, але віддав своє життя за Христа, як свідок віри у Христове воскресіння, вважався християнами своїм братом і своєю сестрою. Мученик за Христа вважався членом Христової Церкви, який прийняв хрещення кров'ю. Тому сьогодні хочу всім пригадати, що теж існує екумінізм мучеників. Оцей рух святих людей в різних частинах земної кулі, які віддали своє життя за Христа, як свідки віри у Його воскресіння. Я би хотів сьогодні, щоб ми пригадали блаженного священномученика Омеляна Ковча, якого наша церква
проголосила покровителем душпастирів нашої церкви. Він був замордований німецькими нацистами у концтаборі Майданик на території сьогоднішньої Польщі за те, що рятував євреїв. Блаженніший Любомир окреслив свідоцтво його мучеництва як сина одного народу, українського, який рятував синів і дочок іншого народу, єврейського, а був замучений на території землі третього народу, польського, у своїй особі об'єднавши всі ці різні національні, духовні, релігійні дійсності. Там, в концтаборі Майданик, отець вважав себе душпастирем тих ув'язнених людей, парохом Майданика, і звідти написав до своєї дружини і дітей такі слова: «Тут я бачу Бога, який є один і однаковий для всіх. Коли я правлю службу Божу, зі мною моляться усі – українці і поляки, литовці і росіяни, представники інших церков, релігій і національностей». Нехай сьогодні кров святих мучеників, яка кличе саме з української землі до Господа Бога, буде внутрішньою силою християн України, які хочуть віднайти різні види єдності між нами. Нехай наші святі мученики моляться сьогодні за наші церкви, за український народ, за те, щоб проповідь Христового Євангелія зворушував серце сучасної людини, вів її до хрещення, а серед християнських церков зрушував Духом Святим оце прагнення відновлення єдності Христової Церкви. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших хлопців і дівчат на фронті. Боже, в цей момент, коли на Україну летять десятки російських ракет, захисти нас від тої смерті, яку на нас посилає наш ворог. Боже, поблагослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.